Будинок місцевої жительки Ірини в селищі Новогригорівка зруйнований російськими снарядами. Ось будинок, в якому я жила, він зруйнований. Це у нас був теж будинок, ми до нього достраювали. Що ви бачите, те, що залишилося від нього. Ізначально був просто прильот один. Пробило кришу, але вона вся стояла ціла, все було ціленьке, гарне. Потім був ще навіть прильот, почали хати багато горіти. Я не знаю, з чого вони стріляли, але осколки вони самі гарячі. І воно виходить, що навіть горіло, воно постепенно, бо хата була з товстим потолком, і воно горіло 2 дні. На подвір'ї Ірини вже встановлюють модульний будинок. Жінка говорить, коли роботи завершаться, відразу почне жити в ньому. Модульний будинок ми замовляли нашому депутату. Ми знали, що поїдуть, у нас була кількість там 14 чи 15 будинків. Наші хлопці їздили, привозили всі ці деталі, звозили до кучі самі. І чекали, поки нам встановлюють. Дочекалися, бачите, встановлюють будинок, щоб жити. За даний час живемо у батьків. Встановили модульник і Сергію. Я буду проживати в цьому будинку. Мене все устраює, все хорошо, все красиво. Буду те саме перевозити потихоньку свої речі з Миколаєва, там, де я проживав в даний момент. Зараз я проживаю у своєї тещі. І в даний момент оттуда я перевезу, поставлю гардероб, тумбочку. Ну і в мене теж син є тут, навчається те саме. Тут буде теж проживати. Власним будинком там 10 приходів. Одне попадання, що хата загоріла. Повністю. Вдень майстри збиратимуть по 2 модульних будинки, розповідає Олександр. Усі необхідні матеріали для цього мають. Людям необхідно лише підготувати територію для розміщення конструкції. Люди приготовлять нам місце, ми приїжджаємо. 2 будиночки в день збираємо. У будинках буде розміщено 4 кроваті, освітлення, вони будуть утеплені і все для того, щоб людина зайшла, переночувала. І більш-менш комфортних условиях. На низ ідуть поддони, ми їх ставимо на палатку, знизу підсипаємо пісочок, а зверху вже йде більш такий матеріал, який не пропускає ні воду, нічого не задуває, нічого такого. Загалом Шевченківська громада отримала 15 модульних будинків, розповідає Віталій Варяниця, заступник голови Шевченківської ОТГ. Їх встановлюють в селищі Новотогригорівка в кількості 11 штук. 3 штуки буде встановлено в селищі Тозарі і 1 в селищі Лудь. Їх далі будуть утеплювати, ставити лічка, ставити світло, кабеля, обігрівачі. Модульні будинки в Шевченківській громаді встановлюють людям, у яких повністю зруйноване житло, говорить Віталій Варяниця. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.